Розігнати Конституційний суд обіцяє опозиція, якщо переможе на виборах. Мовляв, за останні два роки орган, завдання якого тлумачити головний закон, себе дискредитував. Функції з червоних мантій пропонують передати колегам із суду Верховного. Крім того, опозиція планує провести люстрації в інших судових органах. Про це йдеться у програмі «Об'єднання Батьківщина», а також внести ряд змін до тільки-но прийнятого парламентом кримінально-процесуального кодексу. Переконують, КПК, який влада називає європейським, далекий від ідеалу. Експерти з юриспруденції, присутні на обговоренні, радять вже не різати по-живому і до реформ у разі перемоги підходити дуже обережно. Такий орган, як Конституційний суд України, повинен бути ліквідований. Цей орган дискредитував себе, починаючи з дня його заснування і починаючи з винесення рішення про те, що два терміни Кучми – це тільки один термін. А протягом останніх двох років цей орган не може називатись судом, а ці люди не мають права носити мантію і виступати від імені України. Я абсолютно не розумію, що зміниться, якщо ми просто-напросто замість цього Конституційного суду перекладемо ті повноваження на палату в Верховному суді. Немає системи дисциплінарної відповідальності суддів. У нас є вибіркове притягнення до дисциплінарної відповідальності за політичними вказівками.